зараз новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. І до Настю. Без курйозів футбольний сезон до України наближається до свого початку. Вже сьогодні провідні вітчизняні футбольні клуби розпочинають повноцінну підготовку. Зокрема, донецький «Шахтар» вирушив до Німеччини, де проведе 10-денні тренувальні збори. Разом з командою захисник Ісмаїлі, який напередодні підписав із «Шахтарем» новий контракт. Причому в угоді прописана рекордна сума відступних. Клуб, який захоче придбати Ісмаїлів «Шахтаря», повинен запропонувати не менше 100 мільйонів євро. Тим часом трьома мінімальними перемогами з однаковим рахунком відзначився черговий ігровий день на футбольному чемпіонаті світу. Фаворити без гольових феєрій скромно, але подужали своїх опонентів. Збірна Уругвая завдяки єдиному м'ячу Суареса перемогла Саудівську Аравію, гарантувала собі плей-офф від групи А. Тепер в третьому турі в очному поєдинку з росіянами уругвайці вирішать переможця квартету, причому Уругвая, аби стати першим, потрібна лише перемога, адже Росія суттєво випереджає їх за різницю м'ячів. Нагадаю, дві найкращі команди цієї групи в 1/8 фіналу зійдуться з першим та другим місцем квартету Б. Наймовірніше, це будуть Іспанія та Португалія, адже напередодні обидві збірні з Піренею прогнозовано очолили свою групу. Іспанія мінімально програла непоступливих іранців 1-0, перемогу червоній фурії приніс гол Дієго Кости, а вже четвертий гол Роналду на цьому мундіалі став переможним для португальців у грі з Марокко. Окрім впевненого лідерства у гонці бомбардирів чемпіонату світу, Криштіану ще й побив рекорд легендарного Ференца Пушкаша за кількістю забитих голів у футболці європейської збірної 85 м'ячів. У захопленні головний тренер Португалії навіть порівняв кращого снайпера мундіалю з легендарним національним алкогольним напоєм. Криштіану немов хороший портвейн. Він знає, як використовувати свої здібності з огляду на його вік. Роналду постійно розвивається, щороку стає кращим, а його гра набуває нових неповторних ноток. Я щасливий, що забив гол, але набагато важливіше, що ми перемогли. Всі наші гравці розуміли, що у випадку поразки від Марокко ми навряд чи вийшли б з групи. Тепер збірна Португалії зосереджена на поєдинку проти Ірану, адже нам дуже б хотілося обійти Іспанію і виграти групу. А сьогодні Франція і Данія можуть гарантувати собі вихід в плей-офф. Гальські півні грають з Перу, а данці випробують на міць Австралію. І в разі перемог підопічні Дід'є Дешама та Оге Герейде достроково вийдуть з групи С. Інша ситуація в Аргентині. Месі і компанії потрібна перемога, щоб наздогнати лідерів квартету – хорватів. Не така страшна Аргентина, як її малюють. Хорватія почувається фаворитом у матчі проти аргентинців, незважаючи навіть на ставки букмекерів. Клітчасті після першого туру очолюють квартет Ді. В їхньому активі перемога над Нігерією 2-0. Саме це додає впевненості європейцям. Це буде найлегший матч на турнірі, бо нам нічого втрачати. У нас уже є 3 очки і тиск на нас значно менше, ніж на суперників. Ми граємо з великою командою, але і ми теж велика команда. Я готовий до будь-якого сценарію. Златко Даліч перед грою втратив форварда. Ніколу Калініча він вигнав з команди, бо той відмовився виходити на заміну на останні 5 хвилин матчу з нігерійцями. Решта готові грати. Аргентина все ще переживає дошкульні 1-1 у грі проти Ісландії. Після того матчу найбільше бруду вилили на Ліонеля Месі. Гравець Барселони не забив пенальті, який міг би стати рятівним для Альбі Селесте. На захист Лео став головний тренер команди. Коли команда програє, всі шишки падають на Месі. Це несправедливо. Так, він найкращий гравець світу, але одна людина не може докорінно змінити ситуацію на полі. Він не відповідає за поразку. У неділю Месі виповниться 31 рік, і цей чемпіонат може стати для нього останньою нагодою виграти найпочесніший трофей. Аргентина двічі була чемпіоном світу, але не тримала кубок з 86-го року. У групі С Франція і Данія сьогодні можуть гарантувати собі вихід в плей-офф. Для цього обом суперникам потрібно виграти свої матчі. Данія грає проти Австралії, і взяти 3 очки буде дуже непросто. Перший поєдинок з Перу данці виграли 1-0, хоча їхній футбол був далекий від ідеального. Вдалим виступом вони мають завдячувати і своєму воротареві. Каспер Шмейхель оновив рекорд свого батька Петера Шмейхеля. Він не пропускає на міжнародному рівні уже 534 хвилини. Готується до гри і Йонас Кунцен. У захисника народилася донька просто перед матчем з Перу. Гравці команди орендували літак для молодого батька, щоб той зміг побачити породіллю. В іншому матчі групи Франція-Перу фаворит очевидний. Щоправда, самі французи так не вважають. У першій грі трикольорні вимучили перемогу над Австралією. Тому нині Дешам і компанія під шаленим тиском.
У першій грі ми пропустили, але і забили два м'ячі. Думаю, в такій грі ніхто б не відмовився від цього результату. З Перу мене влаштував би такий самий рахунок, але я б хотів би зіграти набагато краще. В сотий у футболці національної команди вийде у гольоріз. Відсвяткувати цю подію він не проти сухим матчем. До того ж, проти Перу це не виглядає над завданням. А от інкам потрібно стрибнути вище голови, якщо вони планують вийти з групи на першому для себе за останні 36 років чемпіонаті світу. Андрій Ковальський, факти, ICTV. Еліна Світоліна вийшла до чвертьфіналу тенісного турніру в англійському Бірмінгемі з призовим фондом майже 1 мільйон доларів. У другому колі українка впевнено вибила представницю Франції Елізу Корне. Поєдинок тривав менш ніж півтори години. В першій партії Світоліні вдалося зробити брейк за рахунку 2-2 і завершити сет на свою користь 6-4. А в другому українка ще двічі реалізовувала свої брейкпойнти і завершила партію ще впевненіше 6-2. У поєдинку за місце у півфіналі Світоліна зійдеться зі своєю нещодавньою рівницею на Ролан-Гарос румункою Міхайлою Бузанеску. Інша українка на цьому турнірі Леся Цуренко спробує пробитися до чвертьфіналу сьогодні в матчі проти Дар'ї Касаткіної з Росії. Футбольні вболівальники та туристи у російському Волгограді скаржаться на комарів та мух. На докучливих комах тут безліч і не лише десь на природі, а й у самому центрі міста. Не бракує їх навіть на трибунах стадіону, які господарі турботливо побудували на березі Волги. Вдень у Волгограді повсюди літають мухи та косючі гедзі, а після заходу сонця немає порятунку від комарів. Навіть, здавалося, звичні до тропічних москітів мексиканські фанати визнають, що їхні домашні комахи просто лагідні кошенята в порівнянні з суворими російськими комарями та мухами. Тут дуже багато комарів та мух. Вони повсюду і постійно кусають. Ми змушені постійно відганяти набридливих комах від себе. Навіть коли нас зупинила поліція перевірити документи, ми стояли і весь час махали руками. Ось так. Очевидно, це така іронія, бути боятися покусаними в Росії ведмедями, втім попасти на таку дрібнуту, як комах. Ну, а я нагадаю, що наступний випуск фактів вже о 12:45. Обов'язково подивіться. Усі новини є на нашому сайті. Адреси на ваших екранах. До зустрічі. На все добре.